Їдемо до Янка Дерев'яна, майстра по дереву, який живе високо на горі. І чому він, до речі, живе на горі? А в нього там садиба. Доброго дня! Вітаю вас! Гори Яви. Ви попали самі прекрасні у мене. Це пластика Яви. Так? Та як же? Закарпатська повода. Коли тут гаразд, яка. Я думаю, що може нам десь трохи в хату зайти. Добре. В древності, як кажуть, дуже скудно було. І не треба було мільйон спецій і так далі. І любили ще попіл, що вважається саме таким антисептиком. І ми, наприклад, посумаємо з попілом і сіллю. На сіллю дорого було, коли тепер можна. Капуста готувалася у золі, ну, в попелі. Головна умова – дуже велика шуба з попілу, щоб її не грань не попадала на неї, на жар. Тоді вона тушиться там 3-4 години. І виходить вже потім те, що треба вкусати, розказати словно тяжко. А скажіть, а ви її звідки знаєте цю справу? Чи це якесь ваше особливе? Передалося, як кажуть, по переказах. Хлопці їздили в такі, ну, електронські лекції, їздили по світу, ну, по Закарпаття побачили один такий випадок. І то... Це саме Закарпатське? Строго Закарпатське, поки що аналогії не бачу. Так німці приходять, я їм зароблю, вони кажуть, кол, яволь, менше там теж хочуть по-своєму то крутити, так що... Чи це можна зміло назвати таке наше закарпатське коріна? Коріне глибоке. А скільки там, який вже там сантиметр, скільки десь того попилу? Сантиметр 30-40. Нічого собі. Ну як же, то лиш трохи були хлопці взяли, коли зимою то западали з машиною, та трохи від мене вкрали, але я потім вернув. Ви все не пишіть. Ну, є лише один плюс для вас, що ви спішите, що тут і вчора горів вогонь, постійно горить вогонь. А так, якщо хтось сьогодні вдома зробити, як? Що я заграв? А як закарпатською можна назвати цю справу? Ну, я раз на Яворнику, вона саме присняє Яворницька. Капуста по-яворницьки. Так тому й бути, навіть буде Яворницька. Що? Так тому й бути. Ну, так. Вже руку не будемо міняти. Якою температурою воно розігрівається? Я вже не знаю, то це ще не запитання. Це просто добре задали питання, бо кожна капуста одна на дуже похожа. Коя зовсім не коли так, що така головешка зурівся і все легко. Зато у мене велика відповідальність. Згодіть, що мені хтось каже. Ну що, процес пішов. Ну це тепер ходіть там по 10 кімнаті за зерно. Зерно ви чекуєте. Всередині. А, то це завжди. Справжній потеж. Це така хохмочка, бачите, це
ідеально, кстати, було всьому у попелі, бо її майже ніде вогонь не прихопив і листя не погорівши. Але як ні листки знімаються, так. Там більше є. Більше не треба, це не треба думати. Люди заливаємо олію. Олія мусить бути лише домашня, в смісі, та пахуча. Домашня холодного віджиму, так? Так. Да. Бо така вода, що продається, то пустий той. О, як воно пахне. Так от то є головна фішка цієї штуковини, що буде. Запах. А ви пробували оливкову або якусь таку? Ні, то не йде туди. Ми все пробували. Ну, зараз можемо ці куски віддати. Головна фішка її є. Тобто із спеції у нас іде тільки одна оліва, так? Да. І трохи солі по вкусу. Все. Це геніально просто. Сьогодні ми приготували капусту по-яворницьки. Це, певно, поки що єдине місце в Закарпатті, не тільки, де готують цю страву. Це варто спробувати всім. Це просто смакота. Приїжджайте. Ще сіль по-яворницьки, олія по-яворницьки, м'ясо по-яворницьки. Повітря по-яворницьки. Повітря. І цей огонь теж по-яворницьки. Так нас прийняли на горі Яворник. Тепер ми будемо підніматися трошечки туди нагору і знову спускатися в Великий Берез. Ha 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 ha.